День української державності – нове свято, яке відзначатимуть у нашій країні 28 липня. Це свято покликане утвердити спадкоємність понад тисячолітньої історії українського державотворення. Воно стоятиме на захисті національних інтересів України, сприятиме збереженню історичної справедливості та нівелюванню ворожим наративам з боку Росії про Україну. Цей день буде відзначатися вперше, і ми пропонуємо згідно порядку визначити план заходів підготовки та відзначення даного заходу. Отже, даним планом визначається, що о 9-й годині відбудеться на Алеї Героїв на кладовищі Сухий Яр церемонія покладання квітів. О 10-й годині відбудеться офіційна церемонія урочистого підняття державного прапору України на площі біля міської ради. А також о 10-й годині 10 хвилин відбудеться покладання квітів до портретів героїв на площі біля міської ради. І у громадах теж будуть покладені квіти відповідно до місць поховань.